Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, народні депутати, надзвичайно важливий закон. Надзвичайно важливий закон, який дає можливість громадянам України долати корупцію. Бо сьогодні, коли з людини вимагають хабарі, коли вона задокументувала злочини чиновників, вона не може ніде використати ці зібрані факти для того, щоб притягнути чиновника до відповідальності. Тому що сидить корумпований прокурор, корумпований суддя. Тому я закликаю український парламент подолати вето президента України, прийняти цей закон і дати можливість громадянському суспільству, активістам, волонтерам реально боротися з корупцією. Пам'ятаєте вчорашній виступ Байдена? Об'їхав, каже, весь світ, а ніде не бачив більш корумпованої країни, ніж Україна. Отже, справа боротьби з корупцією – це справа всього українського народу має бути, а не лише створених спеціалізованих правоохоронних органів, які невідомо чим займаються – політичними переслідуваннями. Тому пропоную долати вето, приймати цей закон і дати людям...